За ці 5 років наші журналісти натерпілись різного. Бачили всяке і наші камери. Воно не хоче назад. Настраждались і мікрофони. Ой, не кусай, не кусай. Журналісти дуже серйозно ставились до своїх стендапів. Засмучувались, коли вони не вдавались. 20 локацій і пошито понад 200 костюмів. Та раділи, коли вдавались. 500 акторів. Yes! Yes! Заради креативного стендапу готові були залізти куди завгодно. Новий водогін «Карачуний кривий ріг» запущено. Аби спіймати той самий ідеальний кадр, журналісти ризикували життям. Боже, потім вилазити! Тихо. А вилазить Саня, витягуй. Витягуй кран. Ото знімайте, знімайте. Наші журналісти побували в ароматному лавандовому полі та майже підкорили небо. Та навіть в таких обставинах піклувались про зачіску. Ці волоси. Зараз, Юра, вибачте, бо ці патлі, я не знаю, що з ним. Волоси. Волосся часто псувало плани. Без вітру ти не пойдеш? Та у мене все лицо в волосах, як я. Та велика допомога у знищенні ворога. Тому... Журналісти брали інтерв'ю у цікавих спікерів. Його з'їсть, його з'їсть. Вона розуміє, що це дуже щось смачне. Вона там дала мікрофон. І навіть у неживих. Скажіть, що вас стримує від того, щоб забирати у людей радість та псувати їм настрій? На жаль, не всі готові давати журналістам інтерв'ю. Журналісти терпіли кепкування від монтажерів. Полум'я пошкодило морку... А от з операторами у них завжди був ідеальний зв'язок. Можна? Да. Можна? Да. Да? Да. Майже 2 роки тому. Усі працювали до мокрої чуприни та інколи від втоми ледь не засинали. В таких випадках на допомогу приходили колеги та будили нестандартними способами. Втому розбавляли і творчими перервами. Ходять байки, що під час онлайн-навчання українські школярі одягають сорочку, проте з домашніх штанів не вилазять, бо їх не видно. За таким самим принципом всі ці роки працювали і ми. Тебе не мішає на камері проводом байки? За усі 5 років журналісти отримували дорікання не лише через свої сюжети. Одеска. Во скільки? В 10? Зараз скажу. Так зовут Євген. За ці 5 років ми стали справжньою сім'єю зі своїми жартами, приємними спогадами та навіть традиціями. Одна з них – усім разом вітати працівників з їх днем народження. Так само радісно святкуватимемо і нашу перемогу. З вами був телеканал «Відкритий». Ксенія Семененко, Open News та весь телеканал «Відкритий».